Зараз ми готуємо Аміну до чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Як і завжди, після кожних стартів ми знаходимо помилки і ми їх виправляємо. Зараз ми даємо більше перевагу Аміні – це робота над китками, над тикдаунами. Потім у нас буде невеличка перерва і підготовка. Будуть у нас проходити тренувальні збори. Ми будемо їх проводити і в місті Хмельницькому, і будемо їхати на море на збори. І потім ми будемо готувати вже Аміну до чемпіонату світу, який пройде восени в Білорусі. Для Аміни Гончар змагання в Білорусі будуть другим світовим стартом у цьому році. Перший для спортсменки завершився перемогою. У мене було 3 поєдинки. Дівчинка з Індії, 2 з Арабських Еміратів. Виходила налякана. Зрозуміло, великий чемпіонат, було одночасно 10 татамі і одне знімалось центрально на телебачення. Для Міни Гончар це 55-та медаль і друга світового зразку. Першу планетарну нагороду спортсменка здобула торік у квітні на чемпіонаті світу з бразильського джиу-джитсу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це було якось вже не такі емоції, як того року на чемпіонаті, але все одно дуже раділа, тому що цілий рік не прийшов дарма, а поїхала і виступила. У майбутньому Аміна Гончар, каже, бачить себе чемпіонкою світу з бразильського джиу-джитсу серед дорослих. У цьому впевнений і її тренер Дмитро Павлюк. Вона дуже гарний характер, вона наполеглива. Дуже добре, що вона працює до останнього. Є дітки, які, скажімо, десь до кінця за пару хвилин до сутички, вони вже здаються морально. Неї такого немає. Вона вириває бал до останнього. Для спортсмена це досить гарний характер. Найближчий старт для Аміни Гончар – чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу, запланований на 19 травня в Києві. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.